Напередодні новорічно-різдвяних свят приємна подія відбулася у Надвірнянському районному відділі управління надзвичайних ситуацій. На території частини відкрили новий спортивний зал. Оскільки професія рятувальника пов'язана із виконанням обов'язків у надзвичайних умовах, тож вимагає постійних сил, загартованості і витривалості. Тому управління віддало наказ у всіх частинах облаштувати приміщення для спортивних занять і підготовки рятувальників. Першою із поставленою задачею справилася надвірна. Управлінням була створена така програма, простіше кажучи, відданий такий наказ, щоб у кожному підрозділі зробити сучасні спортивні зали для того, щоб особовий склад міг підтримати свою фізичну форму, в кінці року здати заліки з фізичної підготовки, міг не боятися працювати на висоті, міг врятувати людину з небезпеки. І через то робляться такі спортзали, щоб вже на сучасному рівні підтримувати свою фізичну підготовку. Приємно, що до цієї справи долучилася районна державна адміністрація, районна рада, які допомогли коштами, забезпечили безпосередньо покриття в цей спортивний зал. Крім того, подарували тенісний стіл, за що велика подяка за ту співпрацю, яка на сьогоднішній день є між Державною службою надзвичайних ситуацій і районною радою, районною адміністрацією Надвірнянщини. Свого боку, хочу запевнити, що служба надзвичайних ситуацій завжди буде стояти на захисті населення Прикарпаття і завжди виконувати свої обов'язки, ті, які покладені на неї державою. Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх мешканців Прикарпаття, Надвірнянщини з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, побажати нам всім злагоди, добра, миру, і щоб нікого в житті не було ніяких надзвичайних ситуацій. Ініціатором облаштування спортивного залу у пожежно-рятувальній частині Надвірної виступив начальник караулу Олег Ленько. Каже, спільно з однодумцями вирішили самостійно обладнати тренажери, і рятувальники взялися до роботи. Металом забезпечив районний відділ ДСНС. І за місяць клопіткої роботи результат готовий. Хлопці особисто продемонстрували міцність виготовлених тренажерів. Для рятувальника найголовнішим є його фізична витримка і витривалість. Тому ми з особовим складом вирішили зробити для себе тренажерний зал, як сказати, своїми силами. Зробили ми для себе шведську стінку, лавочку для жиму, лавочку для присідань і лавку Сміта. Дані тренажери були зроблені силами особового складу. Зокрема, хочу подякувати хлопцям, це Касюку Анатолію Миколаївичу, Кінашу Андрію Богдановичу, що не пожаліли своїх сил. Ми хотіли зробити, щоб воно менш-більш було досконало, тому з хлопцями сходили в тренажерний зал, зняли розміри і зробили все по стандартах. Ідею місцевих рятувальників підняти рівень фізичної підготовки та спортивних тренувань підтримала районна влада. Виділила на ці цілі 50 тисяч гривень і пообіцяла новий тенісний стіл. Районна державна адміністрація разом із районною радою, з депутатським корпусом ніколи не стояла осторонь і надалі можу запевнити, що не буде стояти осторонь тих питань, проблем, викликів, які стоять перед нашими вогнеборцями. Ми розуміємо, які задачі ставляться перед нашими хлопцями, щоб ми з вами могли спокійно десь відпочивати, як кажуть, спати. Їм потрібна хороша фізична підготовка. Сьогодні ми от відкрили цей зал. Завдяки спільній нашій роботі, спільній допомозі виділено 50 тисяч гривень на покриття, для того, щоб вони могли спокійно тут займатися, не переживати, що щось впаде або травмується. І зрештою, холод не пропускає від того бетону. Досить приємно. З нового року на рятувальників чекають позитивні зміни, зокрема підвищення грошового забезпечення та оновлення матеріально-технічної бази. А за підсумками 2018 року управління ДСНС в Івано-Франківській області за сумлінне виконання службових обов'язків відзначило грамотами кращих працівників районного відділу. А від обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» рятувальникам Надвірнянщини вручили сертифікат на суму 13 тисяч гривень для придбання спортивного інвентарю та розвитку спорту.